Мої вітання. В ефірі передача про діяльність обранців Волинської громади. Події на сході держави і надалі мають відгумін у нашому краї. Цього разу б'ють на сполох військовослужбовці 1-го батальйону територіальної оборони Волинь. Із ними та їхніми родинами зустрілись керівники області. Вони розповідають, що у вересні батальйон передислокувався з Чернігівщини у Донецьку область, де зайняв позиції безпосередньо на лінії розмежування з терористами та російськими військами. Крім того, згідно із заявами військових комісаріатів області, виникла ймовірність його переформатування з іншою назвою і тактичним призначенням. Із таким розвитком подій категорично не згідні військовослужбовці, адже вони йшли до батальйону на інших умовах. За підсумком зустрічі, на прохання військових та їхніх родин, голови обласної ради Валентин Вітер та облдержадміністрація Володимир Гунчик цього ж дня звернулися із листами-клопотаннями до першого заступника глави адміністрації президента Геннадія Зубка та міністра оборони України Степана Полторака. Аби уникнути напруження соціально-політичної ситуації на Волині, очільники області внесли наступні пропозиції. Щоб залишити функції 1-го батальйону територіальної оборони з виконанням їх у будь-якій із областей України. Щоб це був єдиний бойовий підрозділ. Друга вимога, яку ми просили, це щоб пунктом постійної дислокації було одне з міст Волинської області. Третє, що ми просимо, це щоб, зважаючи на складний процес формування і злагодження, яким разом із батальйоном пройшов його командир, щоб і командиром залишався підполковник Козак. У зв'язку з тим, що вони вже тривалий час перебувають на теренах АТО, на передовій лінії, ми просимо, щоб їх включили в графік ротації. Як держава лікує своїх воїнів? Над цим питанням міркували депутати обласної ради, чиновники від медицини та керівники лікувальних закладів у ході інтерактивного прес-клубу, який відбувся у редакції газети «Волинь Нова». Поранені волинські бійці лікуються сьогодні у Луцькому військовому гарнізонному госпіталі. Заступник головного тутешнього медика Сергій Платов наголосив, що усі без винятку військовослужбовці лікуються та харчуються у госпіталі безкоштовно. Окрім фінансової підтримки з бюджету, неабияку допомогу, за його словами, надають меценати та волонтери. Нами майже повністю обладнана операційна. Закуплене операційне ліжко, там комплект з освітлювальними лампами. Але це один комплект. Є постійна проблема в медикаментах. Кожен день вона змінюється. От кожен день ми цю потребу узгоджуємо з головним аптекарем госпіталю, ну, і намагаємось знайти кошти на ці ліки. Є гостра потреба в рентген-плівці. Якщо ліки ми можемо забезпечити, рентген-плівка дуже дорога, а рентгени потрібні постійно, тому що хлопці в нас в основному з вогнепальними пораненнями і з осколковими від градів, і з переломами гіпсовані, і рентгени потрібно робити постійно. Є в нас проблеми по деяким спеціальним обстеженням. За сприянню міста наші учасники АТО безплатно проходять комп'ютерний томограф і МРТ, і спеціальні офтальмологічні дослідження. Разом з тим, як зауважив головний лікар обласної клінічної лікарні Іван Сидор, у цій царині теж існують невирішені питання організаційного характеру. Вчора прийшло чоловік 6 на МРТ. Немає ніякого підтвердження. Знаєте, це ж дороге обслідування. Ми їм дали. Я кажу, хлопці, треба мати якісь документи, щоб я бачив, чи з військового госпіталю направлення, що було. Всіх пацієнтів, учасники АТО, не АТО, військовослужбовці, які ми направляємо тільки з направленням, з підписом командира частини. Жодного не було направлення. Жодні, які можуть звертатися самостійно, навіть чи не заходячи в госпіталь, такі є випадки. Так що оці можуть приходити без направлень. Загалом військовий госпіталь розрахований менш ніж на 200 хворих. Втім, у зв'язку з подіями на сході, сьогодні тут в рази більше пацієнтів. Я була у госпіталі не раз, люди лежать в коридорах, тісно. А полковник Хоменко каже, та не пишіть про це, та ми в нас все нормально, ми справляємося, ми лікуємо. Ну все-таки, напевно, в обласній лікарні так само би була людям і допомога, і умови, і для них це би був, може, навіть вищий рівень лікування. Ми можемо сьогодні виділити ліжок для хлопців за то, 300 я можу виділити, 400, якщо треба. І ми можемо лікувати. Питання тільки організаційні, не дозволяє їм. Хлопці бояться втратити пільги. У нас в державі це все правові відносини. Ми працюємо згідно законодавства. І військовослужбовці Збройних сил мають лікуватися тільки у військових медичних закладах. Крапка.
Ніякі направлення в міські ми не можемо порушувати законодавство. Відповідно, для нас має бути розпорядження військово-медичного департаменту Києва, щоб відправляти. Це, розумієте, це на рівні прем'єр-міністра це вирішення питання. Наразі ж урядовцями зроблено перші кроки у питанні лікування військовослужбовців у цивільних медичних установах. Зокрема, розроблено порядок переводу учасників АТО із військових госпіталів у медичні установи, підпорядковані Міністерству охорони здоров'я, зокрема у госпіталі для інвалідів війни. Для цього необхідно, щоб військовий госпіталь надав направлення на лікування, виписний епікриз, постанова військово-лікарської медичної комісії і документ, який посвідчує особу. На даний момент це для них військовий квиток. І на цій підставі ми можемо вже приймати цих хлопців на реабілітацію. Реабілітація в середньому 24 дні. Нагадаємо, на базі обласного госпіталю для інвалідів війни створено Центр медичної та психологічної реабілітації учасників АТО. На часі питання підготовки кваліфікованих військових психологів. Ми посилали своїх психологів на навчання в Київ, тому що це ново для всіх. Навіть якщо він військовий психолог, їх там одиниці є, вони теж не мають досвіду психологічної допомоги членам війни. Тобто ми всі разом вчимося. Наші психологи були в Києві на курсах, і ми тут на рівні області проводили заняття для психологів, не тільки медичних, а для психологів з галузі освіти, Міністерства надзвичайних ситуацій. Тобто є така якби ядро, на якій буде нарощуватися ця психологічна допомога. Ми виходили з того, що в кожному районі має бути психолог, до якого може звернутися чи постраждалий, чи член АТО, чи член його сім'ї. Тобто ця робота ведеться і вона, ну, на жаль, психологічна служба, вона в нас створюється практично з нуля, вона в нас в такому зародковому стані. У ході тривалої дискусії члени постійної комісії обласної ради, яка опікується питаннями охорони здоров'я, вирішили підготувати звернення до Кабміну та Верховної Ради України, яке буде внесене на розгляд чергової сесії Волиньради. Стосовно впорядкування цих правових відносин і спілкування між госпіталем і нами, цивільними структурами. Бойові дії на сході держави негативно позначились і на функціонуванні галузі охорони здоров'я в цілому. Державні медичні програми виконуються лише на 30% від запланованого. Про цю та інші проблеми дивіться у нашому наступному сюжеті. Для 100% забезпечення волинян ліками за діючими державними програмами необхідно понад 230 мільйонів гривень. Станом на початок жовтня коштом держбюджету придбано лікарських засобів на суму, яка ледве перевищує 8 мільйонів. За словами начальника управління охорони здоров'я облдержадміністрації Ігоря Вощенюка, найбільша проблема сьогодні з імунізацією населення. Графіки щеплень не виконуються. В цьому році з вакцинами, ну, біда. От, і з вакцинами, з кульшовими суглобами, і з стентами, і з багатьма речами державні програми, на жаль, в цьому році, ну, практично тільки зараз ми отримали від політехмеда, що якісь перші торги вже підписані договори, і от нам дали, ну, орієнтовне поступлення тут і онкологічні препарати, і інші речі. Це жовтень, листопад, грудень. Я вважаю, якщо кошти не можна на центральному рівні використовувати, я не розумію взагалі по багатьох речах, навіщо міністерство ці закупівлі, віддали би їх на місця, в райони. Втім, поки що медики на місцях змушені працювати в умовах обмеженого фінансування та визначатись із пріоритетами. Програми варто лишати ті, де по тих пацієнтах, де хворий сам себе не може забезпечити. Потрібно чітко розділити. Якщо є цукровий діабет, є інсуліни дороговартісні, їх потрібно купувати для них. Якщо це таблетовані препарати пацієнт може купити сам. Вочевидь, на часі оптимізація нині діючих медичних програм. А от як бути із придбанням сучасного діагностичного та медичного обладнання – питання риторичне. Онкологія наша на Україні, вона та як маленька дівчинка стоїть біля садиби Ахметова і дивиться на той будинок, де вона живе в Лачузі. От так наша онкологія, якщо порівняти технологічний стан в світі і в нас, отак можна говорити. Медики переконані, що в області достатня кількість кваліфікованих лікарів, а от оснащення медичних закладів – пасе задніх. Разом з тим, лікарні, які мають у своєму розпорядженні надсучасну апаратуру, стикаються із труднощами її утримання. Поламався ехокардіограф – 95 тисяч. Діагностика –
8-5 тисяч гривень, тільки діагностика, приїжджає спеціаліст. Нас весь час сварять, от чого ви берете гроші за МРТ, чого ви берете за ангіограф? Це на утримання тої апаратури. Для деякого обладнання запрошуються інженери з інших країн навіть, а не навіть з Києва, чи з Харкова, чи звідки ще. Так, Іван Миколаївич? Абсолютно. І це, відповідно, є досить проблемно. Треба зрозуміти одне, чим дорожче Мерседес, в даному випадку обладнання, тим воно його більш дорожче отримувати і ремонтувати в тому числі. В лікарні на 30 мільйонів заробітної платні 20 бухгалтерів і всього один інженер на більше, ніж 150 мільйонів вартості обладнання. От, напевно, по цьому шляху, по технологічному менеджменту треба вертатися і реєструвати людей, які будуть обслуговувати, дивитися за цим обладнанням, тоді не буде утечок. Не витримує критики на думку депутатів і ціноутворення на ринку ліків. А чому ви виникаєте, що ліки за останній час у 2-3 рази подорожчали? А в бюджеті цього немає закладено? А хто буде робити компенсацію? Аби виправити цю та ряд інших прогалин в законодавстві, необхідні реформи, переконані учасники прес-клубу. Втім, попередньо варто провести роботу над помилками та оцінити ті новації, які втілені в життя попередньою владою. З того, що було зроблено в області і по пріоритетах первинної ланки, і, ну, до речі, якщо згадати, ну, у нас немає вже довгобудів, у нас обласні заклади досить серйозно підсилились матеріально, тобто не все так було і погано. От, але знов таки реформа має йти поруч з якимось суспільним запитом. Якщо громада не готова до того, ну, то через коліно ми того не зробимо. Чим робити реформи, нам треба було придивитися. Чи перше, зробити адміністративно-територіальну реформу у нашій державі, з тими округами определитися, а то вже почали область ділити. Там округ один, там Ковелі, там Любомлі, там Кам'янка-Шірську, там і це. Ну, вибачте, для чого робити на медицинні експерименти? А то вийшли, що хотіли зробити на медицині, подивитися, як запрацює адміністративно-територіальна реформа. Вона доказала, що вона не запрацювала. В малих лікувальних закладах із цим створилося стільки керівників, що приймати хворого нема кого. Той завідуючий амбулаторії, той завідуючий поліклініку, той керівник ЛКК, а хворі ходять з кабінету в кабінет, не знають, до кого звернутися. Депутатська комісія з питань охорони здоров'я, да, побачили ряд недоліків в дуже позитивному питанні. Екстреної медичної допомоги, тобто швидкої медичної допомоги, які, на превеликий жаль, наші бачення перспективи розвитку, да, зіткнулися з проблемами дискоординації, це назвемо, з законодавством. Депутати та експерти одноголосно зійшлися на думці, що уникнути подібних помилок допоможе впровадження у нашій державі бюджетно-страхової моделі медицини. Треба провести реформу з кадрами. Кадри мають бути навчені не за 6 місяців, як у нас беруть терапевта, за 6 місяців він має бути сімейним лікарем. Ну, неправда. Це самообман. Понад 7 сотень майбутніх медиків здобувають освіту сьогодні у Луцькому базовому медичному коледжі. Попри свою давню і славну історію, навчальний заклад може похизуватись власним студентським гуртожитком лише цьогоріч. Рішенням сесії Волиньради попередніх років кілька поверхів гуртожитку, які були на балансі обласної клінічної лікарні, дістались медколеджу. Директор медколеджу Аліса Хмелькова розповідає, що потреба у гуртожитку для студентів назріла вже давно. Значна кількість вихованців є пільговиками. Саме для них було конче необхідне житло. В грудні 2012 року на баланс коледжу було передано 3 поверхи гуртожитку медичних працівників, які знаходяться от саме на Соборності 3. Я рахую, що обласна рада прийняла в свій час правильне рішення. Правильне рішення було тому, що ми і забезпечили, виконали закон про надання житлової площі людям, які проживають більше 10 років в гуртожитках, дали можливість їм приватизувати житло. І вільні площі ми надали і передали Луцькому медичному коледжу. Ось такий вигляд мало приміщення гуртожитку ще рік тому. Станом на початок нинішнього навчального року силами медколеджу без перебільшень реконструйовано 8-й поверх. Відкривши двері, ніби потрапляєш в інший вимір – європейський. Наразі тут проживає близько 3 десятків студентів медколеджу. У нас 2 кімнати хлопчачих, 6 чоловік, а 6 кімнат у нас дівчата. Дівчата живуть по 3, ну, у нас всі так дітки проживають, 3 або 4 чоловіка в кімнатах.
Да. Всем зручно. Руководство колледжа продумало. Каждую деталь в гуртожитке у нас, так как, знаете, как по-домашнему. Все такое красивое, такое незвычайное. И, конечно, да, новые матраси, нові меблі, нові, от там все, де в побутових кімнатах. Більшість студентів, які оселились тут, навчаються у медколеджі вже не перший рік. До цього їм доводилось винаймати житло. Жила до цього в іншому гуртожитку, то там умови не такі, як тут. Тут набагато більше подобається, є машинка, можна постирати, і плитки дві, тобто з духовки можна їсти, готувати, торти пекти. Ну тут, звісно, умови набагато ліпші, як на квартирі, де я жив. Я на багатьох жив квартирах, то тут умови ліпші. Подобається, не скучно, багато студентів. Умови проживання тут дуже класні, жити дуже добре, тим більше багато людей, чимось, хоч хтось чимось може допомогти. Не сумно. Окрім охайних вбиралень, душової, кухні та спальних кімнат, діти охоче повертаються сюди із занять, адже на них завжди чекає людина, яка зуміла створити для дітей майже домашню атмосферу. Так, вона стала для нас тут прикладом, можна сказати, замінила батьків, маму. Все, що нам не потрібно, ми звертаємося до неї, приготувати поїсти до неї, якісь негаразди до неї, тобто вона дуже хороша людина, дуже добре до нас відноситься, і ми дуже раді, що нас є Ірина Миколаївна. Вона у свою чергу обіцяє, що її позитиву вистачить і на значно більшу кількість студентів, коли до ладу приведуть ще два поверхи гуртожитку, які належать коледжу. А що хотіли б? Ну, поки нас хотіли б ще два етажі, щоб були таких, якщо чесно, щоб більше студентів проживало в таких умовах, і було б нам і веселіше, і класно, да, і уютніше, тому що, ну, це ж діти, їм ж треба спілкування. Продовжить випуск короткий огляд подій останніх двох тижнів, які відбувались за участі керівника представницької влади області. Напередодні позачергових парламентських виборів прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк провів відеоселекторну нараду за участі членів уряду, представників ОБСЄ та керівників усіх регіонів держави. У нараді взяли участь голови обласної ради Валентин Вітер та облдержадміністрації Володимир Гунчик, очільник Луцька Микола Романюк, а також керівники силових структур і відомств Волині. У ході відеоселекторної наради глава уряду озвучив ряд доручень. Піднялись питання, чи є якісь проблеми в регіонах, піднялись питання, які є в ЦВК, які є загрози чи побоювання, і піднялись проблеми, які побачили представники ОБСЄ і інших країн. Нарада була дуже чітка, коротка, отримали завдання, щоб забезпечити нормальні, чесні, прозорі вибори до Верховної Ради України. Підписано меморандум про співпрацю між Волинською владою та торгово-промисловою палатою. Документ скріпили своїми підписами голови обласної ради Валентин Вітер та облдержадміністрації Володимир Гунчик, президент торгово-промислової палати України Геннадій Чижиков та Волинської ТПП Надія Мотронюк. Підписання меморандуму відбулося в ході конференції, на якій обговорювали перспективи галузі сільського господарства в рамках підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Захід відбувся за участі представників бізнесу і бізнес-асоціації. Українських виробників та експортерів сільгосппродукції. Керівник головного представницького органу краю Валентин Вітер закликав учасників конференції проаналізувати не лише вигоди для аграрного бізнесу від підписання угоди про асоціацію з ЄС, а й обговорити можливі економічні та соціальні ризики для сільського господарства та напрацювати напрямки для безболісної адаптації волинського агросектору до нових умов. У День Покрови Пресвятої Богородиці на Волині вшановували пам'ять героїв. У Луцьку відбулась урочиста худа, приурочена до Дня українського козацтва, створення Української повстанської армії, а також нагоди Дня захисника України. Це свято, згідно указу президента України Петра Порошенка, відтепер відзначатиметься щороку 14 жовтня. Захід відбувся за участі керівництва області та міста, ветеранів повстанського руху, бійців добровольчих батальйонів, учасників АТО, а також представників студентського активу та громадськості. На Замковій площі Луцька священики УПЦКП відслужили панахиду заполеглими героями. Богослужіння очолив митрополит Луцький та Волинський Михаїл. Усі присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Потім відбулось покладання квітів до пам'ятника жертвам політичних репресій. Опісля колона рушила вулицею Лесі Українки на театральний майдан Луцька, де відбулась посвята першокурсників Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. В урочистій атмосфері ліцеїсти прийняли присягу та отримали відповідні посвідчення. Потім урочистою ходою колона рушила на меморіальний комплекс «Вічна слава» до могили Героя Небесної Сотні Василя Мойсея. В його особі вшанували пам'ять та помолилися за спасіння душ усіх загиблих за волю і незалежність українських героїв.
23 жовтня православні християни відзначають свято Собору всіх святих землі Волинської. Водночас цей день є престольним святом для Луцького храму Волинської єпархії УПЦ, освяченому у честь волинських святих. За традицією у цій святині відбувається велелюдна літургія архієрейським чином. Привітати духовенство та вірян зі святом прийшли керівники області та Луцька. Голова обласної ради Валентин Вітер звернувся до прихожан не лише зі словами вітань, а й подякував за добрі справи. Хочу подякувати всім волинянам, які в молитвах просять Бога, щоб на Волинську землю вернувся мир, щоб на рідну Україну вернувся мир, щоб вернулись наші рідні, наші близькі. Я думаю, що всі наші молитви будуть почуті на небесах. І Господь Бог зробить все, щоб був мир, любов, злагода на нашій рідній землі. Особливу подяку хочу висловити всім парафіянам, які допомагали матеріально нашим воїнам, нашій українській армії і всім нужденним, які попали в наш час в важкі соціальні умови. Спасибі, Господи! В останню неділю жовтня професійне свято відзначають автомобілісти та дорожники. З цієї нагоди вони приймали вітання від обласної та Луцької влади. Голова обласної ради Валентин Вітер висловив особливу подяку перевізникам та водіям, які вклали свою працю у перемогу української демократії. Чимало з них допомагали в часи Майдану, а зараз відправляють тонни вантажу в зону АТО, підсобляючи бійцям та волонтерам. Голова облдержадміністрації Володимир Гунчук у свою чергу запевнив дорожників у тому, що будуть вирішені всі їхні нинішні фінансові питання і задекларував наміри закласти в бюджеті 2015 року кошти на ремонт дороги Луцьк-Львів. Автомобільній галузі майже три десятки років життя віддав депутат обласної ради Василь Васковець. Увесь цей час він присвятив роботі у Ковальському автотранспортному підприємстві 10706. Обранцем Волинського парламенту він є уже друге скликання поспіль. Тут можна багато деяких питань вирішити для людей. На сьогоднішній день до чиновника достукатися людині простій – це дуже тяжко. Я пам'ятаю, що як я не був ні депутатом 5-го, ні 6-го скликання, проводили ми в рідне своє село, де я на сьогоднішній день проживаю, в Володяжному. Газ – це достукатися до когось було із обласної державної адміністрації, із обласної ради практично неможливо, але сьогодні вже зовсім другий статус. Депутат каже, що люди в основному звертаються із бідою, потребуючи матеріальної допомоги, або ж із соціальними питаннями. Втім, найбільш близькими йому є проблеми перевізників, з якими він стикається щоденно. Каже, чи не найбільшим болем є відшкодування пільгових перевезень державою. Цю тему він неодноразово піднімав на засіданнях постійної комісії обласної ради, що опікується питаннями транспорту, заступником якої він є. Навіть комісія нас тут рекомендувала адміністрації внести зміни в договір, щоб автостанція продавала не більше 5 пільговиків на один автобус. Обмеження зробили. Це вже було б якийсь би зиск для перевізників. Це спирається в те, що порушується закон. Я розумію, ми з однієї сторони закон голосить так, що ми маємо зобов'язані восить, а з другої сторони закон голосить так, що зобов'язані відшкодовувати. Виходом із ситуації Василь Васковець вважає запровадження в нашій державі адресної грошової допомоги громадянам, які мають право на пільговий проїзд. Така ініціатива депутата уже відображена в рішеннях Волиньради. Звернення було написано, все нормально написано, і ми через то, ніхто не вирішив цього звернення, знову через Кабінет міністрів і через Верховну Раду. Ну, я думаю, може ця Верховна Рада, знову я звертаюся до них, може вони вирішать вже ці проблеми. Ну, ця проблема, вона стоїть, в принципі, у нас. Росія давно перейшла, Білорусія давно перейшла на це все. Адресна допомога, хоч платиш – їдеш, не платиш – не їдеш. У повсякденному житті Василь Олексійович – щасливий чоловік та батько трьох дітей. Наразі вони із дружиною Валентиною мешкають разом із найстаршим сином Максимом. Обидві доньки вже залишили рідну домівку. Одна дочка в мене заміж вийшла, проживає у Львові. Друга вчиться в Дніпропетровську, в медичному вузі. Так. То я з ними так спілкуюся більш по-телефону. Його хобі – це відпочинок, який випадає вкрай рідко. Хочеться деколи віддихнути від того, що в ліс поїхати, по гриби сходити, десь їздити на рибалочку, посидіти з водочкою, відключивши телефона від того всього, щоб ніхто просто-напросто відійти від тих щоденних і негараздів, і всяких проблем.
Депутат мріє, щоб Україна під мирним небом стала повноцінним членом Євросоюзу, а ще з нагоди професійного свята озвучує заповітне бажання усіх своїх колег. Нам хочеться, щоб такі дійсно були дороги такі, як відповідного класу, щоб автобус, який проїхав в одну і в другу сторону, він не ламався, приїхав водій, культурненько сів, віддав то, що потрібно йому, заправив автобуса і далі сів з натхненням поїхав на дану дорогу. Ну коли на сьогоднішній день є такі дороги, це можна порівняти в Ратнорському районі, в Любомльському районі, що проїхати неможливо. І приїжджає, то рісора побита, то амортизатор побився, то ще що-небудь, то десь зацепив уже, ямка така, що кузовом зацепив. Він закачує рукава і піде ремонтувати. Хочеться, щоб такі дороги були європейського зразка. І це все, про що ми були готові розповісти вам сьогодні. Більше інформації дізнавайтесь із офіційного сайту обласної ради або читайте на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook. А я прощаюся з вами, бажаю миру і злагоди вам та вашим родинам.